запропонувати місто Полтаву як базу для того, щоб для ветеранів війни був експеримент протягом місяця по практичним заняттям з плавання, і ми мали можливість надалі впроваджувати цю програму не тільки в Полтаві, можливо, ще є у нас в басейні Полтавської області Кременчука і Горішніх Плавнів, і, можливо, ми зможемо з вами допомагати таким чином фізичній реабілітації ветеранів війни. Сьогодні присутні і ветерани війни,